Зараз ми перебуваємо в гаях Шевченківських, оглядаємо, як відбувається ремонт дороги. Згідно нашої програми відновлення місцевих доріг, ця дорога, яка веде від гаїв Шевченківських до Лозової, була в критичному стані. Зараз тут відремонтували 1,5 кілометра дороги, тендер на суму більше 6 мільйонів гривень. Замовником є наше комунальне підприємство «Тернопількомунінвест». Я би хотів сказати, що перемогла компанія ТБЦ, якісно проводить роботи, оглянули. В принципі, в нас влаштовує. Сподіваюся, надалі теж триматимуть марку на такому високому рівні. Хотів би зазначити, що Тернопільська обласна рада в цьому році виділила на ремонт місцевих доріг більше 600 мільйонів гривень. Завдання наше, щоб програма відновлення ремонту місцевих доріг відбувалася досить якісно, щоб люди були задоволені. Звісно, що потреби дуже є великі. На жаль, нас не вистачає коштів, щоб одночасно відремонтувати всі напрямки, всі дороги. Але ми будемо максимально старатися, щоб якомога більше доріг було вчасно, якісно відремонтовано. Тому для Тернопільської обласної ради є вкрай важливо, що в час нашої каденції ми сподіваємося всі кричущі ділянки, які потребують негайного ремонту, відремонтувати їх. Звісно, для цього ми будемо шукати кошти, щоб вчасно, якісно зробити ці ремонти, відновити дорожнє покриття. Тому ми і надалі будемо цим займатися і будемо слідкувати за виконанням якісних робіт наших підрядників. Поточний середній ремонт, протяжність 1,5 кілометра, ширина 6 метрів. Всього йде на основний проїзд 1240 тонн асфальту, 44 тонни на заїзній кишені автобусні площадки і 12 тонн асфальту на з'їзди. 5 заїзних кишень, 5 посадкових майданчиків для автобусу. Проведено регенерація основи дорожнього одягу і от другий день влаштування верхнього шару асфальтобетону середньою товщиною 5 см.